привіт, мене звати Олег, я інженер компанії «Спеціалізовані енергетичні технології». Отже, ми вирішили змайструвати саморобний сонячний колектор, який призначений для нагріву води. Ця вода має використовуватися в побутових цілях для душу або для миття рук, наприклад. Із чого складається сонячний колектор? Він, основні елементи – це є рама, абсорбер, теплообмінник. Це основні три елементи. Раму ми зробили дерев'яну, з дерев'яних брусків, 5 на 10 см. Знизу йде ОСБ-плита, вона є опорною конструкцією, на яку ложиться утеплювач, мінеральна вата, яка є фольгованою. Посередині є ще два бруска, які служать опорою для абсорбера. Абсорбер – це металева пластина, міліметр товщиною, розмірами 1 на 2 метри. Його функція полягає в тому, щоб до нього можна було прикріпити теплообмінник, тобто трубу мідну. В нього є більша площа, завдяки чому він більше притягує сонячного випромінювання. Тут є додаткові тримачі труби, які прикріплені на заклепки до цієї пластини. І коли цей абсорбер нагрівається, то він передає тепло своє через ці пластини, через контакт на мідну трубку. Мідна трубка відповідно нагрівається і відповідно нагріває воду, яка знаходиться всередині цієї трубки. Отже, металева пластина виконує роль абсорбера та площадки, на якій кріпиться теплообмінник. Теплообмінник у нас складається з мідної труби діаметром 15 мм. Абсорбер – це звичайний чорний метал, покрашений чорною термостійкою фарбою для того, щоб вона не лущилася від сонця. Тут є, значить, два кінця мідної труби. Знизу ми подаємо воду холодну. Вона проходить через цю всю трубу, вона нагрівається і піднімається доверху. Уже з верхнього кінця виходить і прямує до баку, в якому знаходиться так само теплообмінник з мідної труби. І, виходить, вода поступає в цей теплообмінник гаряча, труба ж відповідно знову нагрівається, вона віддає своє тепло воді, яка знаходиться в баку, і вода нагрівається, паралельно теплообмінник охолоджується, вода в теплообміннику охолоджується, і вона знову подається на сонячний колектор, і виходить замкнуте коло, по якому циркулює гаряча вода. Отже, дерев'яна рама, знизу ОСБ-плита, далі йде мінеральна вата, це утеплювач з фольгою. Далі на цю мінеральну вату ложиться металева пластина і мідна труба, це теплообмінник. Кінці трубки виводяться з однієї сторони знизу і з другої сторони зверху. Прикріплюється металева ця пластина до брусків, які є тут поперечні, прикручується на саморізи. І тоді зверху вже ми накриваємо склом. Скло в нас йде товщиною 4 мм, можна брати і товстіше, можна 5 мм, але треба враховувати вагу, тому що кожен міліметр він додає вагу на таку площу. Площа цього колектора складає 2 квадратних метра. Шириною чуть більше, як 2 квадратних метра. Ширина 1,10 м, довжина 2,15 м. Для скла спеціально використовуємо гумовий П-подібний ущільнювач, який пом'якшує контакт скла і дерева. Це для того, щоб можна було прижати скло і щоб воно не тріснуло. Якщо є якісь нерівності, то він буде їх закривати, тому що дерево може бути не ідеально рівним. Сьогодні ми вже майже завершили виробництво сонячного колектора, закріпили скло, приклеїли його на високотемпературний герметик. Ось він застигне і залишились тільки по краях кутники прикрутити, які будуть тримати це скло.
тому що колектор буде під кутом 45 градусів стояти, тому що воно не посунулося. Ми знизу і по боках додамо по декілька кутників. Всі ці шви ми загерметизували, так, щоб туди не потрапляла волога. Виходи, там де трубки виходять, також герметиком загерметизували. Усе покрасили чорною фарбою високотемпературною, для того, щоб вона на сонці не полущилась. І, в принципі, маємо ще на мідні трубки запаяти накінечники з різьбою. Даний колектор призначений для нагріву води ємністю 200 літрів. Сьогодні ми презентуємо перший наш виріб в рамках проєкту «Зроби сонячний колектор власними руками». І завдяки співпраці нашої фірми «Спеціалізовані енергетичні технології», організації GIZ, Gesellschaft Internationale Zusammenarbeit, німецька урядова організація, яка підтримує програму розвитку зеленої економіки в Україні, та Луцького національно-технічного університету, чиї студенти, викладачі та ректор сприяють і дозволяють нам спільно робити цю продукцію. Ми б хотіли цим проєктом показати, що ми можемо об'єднувати навіть на рівні не високих технологій, а речей, які досить доступні для масового споживача і для людей, які вміють щось робити своїми руками під керівництвом інженерів та експертів. Хотіли показати, що ми можемо на базі нашого вузу зробити спільно з бізнесом та за підтримки наших партнерів річ або речі, які дозволять відчути комфорт отримання гарячої води від сонця та показати, що ці технології масово впроваджуються в життя пересічних наших громадян, і, зокрема, даного вузу. Наступним нашим етапом буде тестування та встановлення цього колектора на приміщенні їдальні університету. Чекайте наших наступних репортажів та відео. Дякую за увагу.